Шановні харків'яни, мешканці області, 1 червня 2022 року доповідаю вам оперативну обстановку станом на ранок. Ворог знову завдавав ударів по нашій цивільній інфраструктурі, зокрема по Київському району міста Харкова. Так само лунали обстріли по Харківському району, по Золочівському району, по Чугуївському району. Ворог продовжує знищувати нашу цивільну інфраструктуру. Поряд із цим наші Збройні Сили ведуть активні бойові дії на півночі, на північно-східному напрямку. Так само Ізюмський напрямок у нас залишається гарячою точкою. Там наші Збройні Сили активно знищують ворога, завдаючи йому втрат серед його живої сили, серед броньованої техніки, серед його авіації. Сьогодні вночі вчергове було знищено вертоліт К-52. Тому наші хлопці активно захищають нашу територію ціною власного життя, виборюють кожен метр нашої території. На вулицях міста Харкова ми продовжуємо відновлювати разом із мерією критичну інфраструктуру, так само у звільнених наших населених пунктах. Ми намагаємося всіляко нормалізувати життя навіть і в таких умовах. Однак знаходитися на вулицях міста Харкова, міст області ще занадто небезпечно без поважних на то причин. Тому я прошу дослухатися до сигналів протиповітряної тривоги, повітряної небезпеки, дослухатися порад і вказівок військових, особливо на блокпостах, особливо це стосується тих людей, які нещодавно прибули до міста Харкова. Тому віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу, працюємо над цим. Слава Україні!